Якщо Росія розв'яже війну на півострові, то загальмує зростання власної економіки у 2,5 рази. Про це прогноз найбільшого фінансового конгломерату планети City Group. Кримська криза вже посилила наявні в економіці Федерації проблеми, стверджує британська установа. Через конфлікт з Києвом Москва втратить чи не всі закордонні інвестиції. І це призведе до занепаду нафтогазової промисловості, головної російської годувальниці.